Європарламент обговорить справу Олега Сенцова 14 червня у перший день чемпіонату світу з футболу в Росії. Про це у Твіттері повідомив брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Обговорення відбудеться в рамках дебатів щодо прав людини в Росії, після чого європарламентарі ухвалять відповідну резолюцію. Нагадаю, український політв'язень голодує вже 26-й день, вимагаючи звільнити всіх українців, яких утримують в російських тюрмах.